Понад 7 десятків боїв за добу. Ситуація на фронті залишається напруженою. Сили оборони стримують атаки на кількох напрямах одночасно. Подробиці нам готовий розповісти речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, яка нині обстановка на передовій? Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 16 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Побєди Донецької області, де ворог за підтримки авіації 21 раз намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог 7 разів атакував позиції наших захисників в районах Роботиного, Старомайорського та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 15 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Григорівка та Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 6 атак противника в районах населених пунктів Кліщіївка, Андріївка, Ступочки та східніше Часового Яру Донецької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили одну спробу штурму позицій українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби відбуло 72 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 114 авіаційних ударів, здійснив 107 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї ночі російські окупанти вчергово атакували Україну, застосувавши 22 безпілотники типу «Шахет» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України 17 ударних дронів знищено. Анастасія. Пане Андрію, що наразі відомо про втрати росіян? Анастасія, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 10 районів зосередження особового складу озброєння і військової техніки російських окупантів. Пункт управління – радіолокаційний комплекс контрбатарейної боротьби 1Л-219 «Зоопарк», зенітно-ракетний комплекс «Бук-1М». Минулої доби загальні втрати ворога склали 910 російських загарбників, 8 танків, 27 бойових броньованих машин, 23 артилерійських системи, 2 засоби протиповітряної оборони, 43 дрони оперативно-тактичного рівня, крилата ракета, 44 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Беззаперечно віримо Збройним силам України. Дякую вам, пане Андрію, за докладну інформацію. Наживо зі студією був речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов.